минулій передачі Центру журналістських розслідувань ми вели мову про незаконний спуск води на водоймах області, неконтрольований вилов риби і несплату мільйонних податків. Нині розмова піде про чиновників, котрі кришують рибну мафію, дозволяючи спуск води в гідрологічних заказниках. При цьому посадовці скасовують власні розпорядження. Розповімо і про наслідки оренди, після якої потрібно вкладати мільйони гривень на відновлення водойм. Також на прикладі однієї сільської громади покажемо, як доведені до відчаю бездіяльністю правоохоронців люди просто вигнали таких горе-орендарів і як на найбільшому ставку області нині господарюють місцеві. Розповімо і про погрози активістам, і навіть замах на вбивство двох атовців, котрі борються з незаконним виловом риби і намагаються вивести з тіні сотні мільйонів. У студії Михайло Жила. Вітаю. Представники ПАТ «Хмельницьрибгоспу» на водойму села Росолівці Красилівського району розпочали вилов риби. Активісти разом з місцевими атовцями намагалися завадити їм. У сільраді кажуть, ставком акціонерне товариство користується без відповідних документів. Спуск води є незаконним, а від реалізованої риби не сплачується жодної копійки податків. Ставок є в оренді чи ні? На сьогоднішній день ми користуємося даними публічної кадастрової карти. На позавчорашній день вона в оренді не перебуває. На акті на право здійснення постійного користування земельною ділянкою стоїть підпис сільського голови Росолівець Василя Ковальчука. Однак посадовець заявляє, подібного документу він ніколи не підписував. Це дуже гарна фальшивка копії, але за фальшивку копії ніхто не несе відповідальність. Тобто ви стверджуєте, що це фальшивка? Я стверджую, що державного акта на право користування земельною ділянкою, отут є й площа правильна, до речі, я не підписував. Шановні, ви що, заперечуєте цей підпис? Так це не мій підпис. Зважаючи на бездіяльність правоохоронних органів, селяни самостійно стали на захист власних інтересів. Прикладом служить найбільший ставок не тільки в Красилівському районі, але й в області – площею плеса 610 гектарів. Це орнітологічний заказник, який не можна було спускати. Але хто зважатиме на закон, коли на кону шалені кошти? За 4 роки господарювання орендарі не сплатили мільйони гривень податків. Тому на сході села громада просто вигнала їх, зарибила ставок, облаштувала пляж і встановила власну охорону. Орендар ставка Кузьминського орнітологічного заказника, це ПАТ «Хмельницьрибгосп», на протязі останніх років постійно без дозволу на спецводокористування спускав воду і тим самим завдавав державі колосальних збитків. Це особливо впливало на рівень води в криницях жителів села Кузьмин та прилеглих сіл. ПАТ «Хмельницьрибгосп» не сплачував податків до бюджету Кузьминської сільської ради. Заборгованість сягає 2-3 мільйонів гривень. Самоорганізувалися. Люди зрозуміли про те, що орендар платити не буде і ніхто їм не поможе. Не поможуть ні правоохоронні органи, ні інші структури державні. Тому в нас відбувся схід села. І ми вирішили зарибити цю водойму відповідно різноманітною рибою і використовувати в цілях громади. Природно, щоб Хмельницьке виробниче сільськогосподарське рибоводне підприємство було проти такого розвитку подій. Його юристи звернулися до суду. Останній суд, який відбувся, це Красилівський районний суд щодо стягнення заборгованості ПАТ «Хмельницьрибгоспу» на суму майже мільйон гривень. Цікаві інші цифри. За даними активістів, ПАТ «Хмельницьрибгосп» господарює десь на півсотні водоймах області. Разом з тим, понад 6 тисяч гектарів водного фонду обслуговує лише 38 працівників. І це включається керівників, бухгалтерів, заступників, керівників дільниць. Тобто зарибленням, доглядом, обловом по факту займається 20 працівників. У той час, як у 2014 році кількість персоналу сягала 117 осіб, у 2015-му залишилось лише 47. Нагадаємо, за останньою інформацією, їх 38. І така кількість людей фізично не може господарювати на значних площах водного фонду. Тобто йдеться про найманих, але офіційно непрацевлаштованих працівників із зарплатами у конвертах. Два інформаційні запити, спрямовані до ПАТ «Хмельницьрибгоспу», так і залишилися без відповіді. З юристом товариства вдалося поспілкуватися лише під час чергового, на думку активістів, знову ж таки незаконного вилову риби. І у нас є державний акт на право здійснення постійного користування земельною ділянкою. Будь ласка, я можу представити цей документ. І в нас є документ на здійснення безпосередньо списку води. Щоправда, юрист надала лише копії документів. І що цікаво, у липні місяці у Росолівецькому гідрологічному заказнику воду спускати було категорично заборонено. А вже у жовтні
Державне агентство водних ресурсів України у сектору Хмельницької області. Що написано? Відмовляє у видачі дозволу на спеціальне водокористування з наступних підстав. І доходимо до Росолівець. Так? Росолівці. Читаємо. Нагульний став Росолівці, Красилівський район, площа водного дзеркала і так далі. Знаходиться в межах гідрологічного заказника місцевого значення Росолівецький, в якому відповідно до положення про гідрологічний заказник заборонено порушення гідрологічного та гідрохімічного режимів будь-якого порушення природного стану водойм. 20 жовтня, 17 рік, номер листа, які документи, які видані державним агентством, ви теж давали державне агентство, так? Так. Державне агентство водних ресурсів України, територіальний підрозділ, завідувач сектору. Будь ласка, Галкіна Н.Н. Тобто в жовтні він перестав бути гідрологічним заказником? Ситуація набула таких масштабів, що до справи мусив втрутитись помічник народного депутата. На його думку, маємо справу з корупційною складовою. Іде, що тут йде? Схований прибуток, який йде в куди? В кишеню. Ці хлопці, що тримають ті стави, вони платять, але платять не державі, не громаді, вони платять в кишені у чиновників, які кришують. Один документ, підписаний одною і тою ж людиною, каже, що тут гідрологічний заказник і не мають права порушувати гідрологічний режим і гідрохімічний режим. І тут же за підписом цієї людини дається дозвіл на спуск води. Ми звернулися до Агентства водних ресурсів у Хмельницькій області з відповідним запитом, аби чиновники пояснили, чому вони суперечать самі собі. Відповіді не отримали. Надіслали запит і до обласної держекоінспекції. Під час планової перевірки ПАТ «Хмельницьрибгоспу» його працівники просто не допустили інспекторів. Надіслали запит і до обласної фіскальної служби. Там пояснили, інформація, котра нас цікавить, таємна. Вони нададуть відповідь лише у разі погодження з товариством. Нагадаю, до ПАТ «Хмельницьрибгоспу» ми надіслали два запити. Відповіді не отримали на жодний. У минулій передачі ми наводили приклад, який прибуток дає ставок у 20 гектарів. В середньому за сезон на риби з цієї площі можна заробити до 1 000 000 гривень. А тепер уявіть собі 6200 гектарів земель водного фонду, котрими користується ПАТ «Хмельницьрибгосп» у Хмельницькій області. У Старокостянтинівській місцевій прокуратурі відкрито карне провадження щодо незаконного використання земельних ділянок водного фонду. Старокостянтинівською місцевою прокуратурою в рамках вивчення стану законності використання земель водного фонду суб'єктом господарювання саме ПАТ «Хмельницьрибгосп» було встановлено певні порушення, в результаті чого 14 грудня 2016 року було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 364 зі значком 1 Кримінального кодексу України, а саме по факту зловживання повноваженнями службовими особами юридичної особи приватного права і доручено проведення досудового розслідування Красилівському відділу поліції. Було встановлено факти заниження сплати власне платежів за землю. Лише за заниження розміру плати за землю перевірка ДФС виявила на 1 000 000 гривень. Насамперед було встановлено факти заниження розміру плати за землю, якими використовується ПАТ «Хмельницьрибгосп», це близько 8 мільйонів гривень. Однак, на думку активістів, слідчі не дуже поспішають із розслідуванням цієї справи. З моменту порушення карної справи минув рік, однак слідство топчеться на місці. АТОвці з листами звернулися до Генеральної прокуратури України, Національного антикорупційного бюро, президента, де чітко та змістовно виклали усі порушення. Поки звідусіль приходять лише стандартні відписки. АТОвцям увірвався терпець, тож вони з акцією протесту вийшли під стіни обласної прокуратури. Це питання ПАТ «Хмельницьрибгоспу». З 2014 року просто займаються грабунком громад, ніхто ніяких мір не приймає. Зараз іде облов риби, 8,5 мільйонів через суд доказано і стягнення з ПАТ «Хмельницьрибгоспу» на користь держави. Держава цим питанням не займається.
має займатися прокуратура, мають арештовувати цю рибу, продавати її, гроші повертати в бюджет Хмельницької області. Ніхто цим не займається. Комусь це дуже вигідно. Хтось за це отримує дуже гарні гроші, видать. Ветерани АТО стверджують, їм неодноразово погрожували фізичною розправою. В течение 3 месяцев мне уже было 3 раза прямые угрозы. Приехали бывшие мои супруги и говорят, передай Вове, что он слишком далеко зашел, вот, пускай покинет Хмельницкую область до 6 утра, потому что или мы его днем расстреляем. Вторая угроза, приехали 4 автоматчика в камуфляжной форме черной, в масках, с тепловизором. На озеро село Кузьмин. Там наши ребята-активисты, которые помогают нам охранять орнитологический заказник. Вот. Приехали в 4 часа утра в палатке. Вот. И говорят, зная их позывные, это бывшие АТОшники, бывшие участники АТО, вот, зная их позывные, передали. Передайте Володе Пурику, чтобы он немедленно до воскресенья покинул Хмельницкую область, или его просто, он пропадет. Последнее уже, это уже 2 недели назад, мы бросили машину на полчаса всего, и ее открутили правое переднее колесо. Я на повороте понял, что что-то не то, и сразу заехал на шиномонтаж. Шиномонтажник говорит, у вас откручено колесо, вам осталось проехать всего 3 километра. Колесо было профессионально откручено, осталось там пару-тройку виточков, где на повороте или где-то на обгоне, я просто поехал бы в купель. Незважаючи на погрози, атовці не збираються відступати. Я хочу предупредити, ніхто останавливатися не буде. І наша група людей, які борються з цим произволом ставків, вирубка лісів, землі, будемо йти і боротися до кінця за справедливість. На сам кінець нашої розмови хотілося б озвучити ще кілька цифр. А саме зупинитися на прибутках ПАТ «Хмельницьрибгоспу», котрі вдалося знайти у відкритому доступі. Отож, публічне акціонерне товариство у 2014 році отримало чистий дохід на суму 2 мільйони 401 тисячу гривень. У 2015-му – 1 мільйон 414 тисяч гривень. А вже у 2016-му офіційний дохід склав трохи більше 612 тисяч гривень. І якщо 6200 гектарів водного гідь, на яких веде господарську діяльність ПАТ «Хмельницьрибгосп», розділити на 612 тисяч прибутку, виходить, що заробітки становлять менше 1 тисячі гривень з гектара на рік. Маємо надію, що правоохоронні органи все ж звернуть увагу на таку невідповідність, і слідство таки зрушиться з мертвої точки. Вам, шановні, хорошого вечора. Бережіть себе.